Умой своей личкой, личку беленьку, Ужиду даю бери молоденьку, бери душка з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Встань, устань, подоляночко, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Дякую.